Депутати Мукачівської міської ради вимагають від мера міста припинити перерву та продовжити чергове засідання сесії Мукачівської міської ради. Таке повідомлення опублікував секретар Мукачівської міської ради Олександр Горічкун. Сьогодні Андрій Балога висунув депутатам серйозні звинувачення, хоча насправді сам заблокував виділення бюджетних коштів для Збройних сил України та освітян. Нагадаємо, що на останній сесії Мукачівської міської ради мер оголосив перерву в засіданні на невизначений термін, тим самим заблокувавши фінансування, яке виділили депутати для військових частин і закладів освіти. Таким чином, вже тривалий час через бездіяльність міського голови блокуються бюджетні питання та виділення коштів на оборонні та соціальні напрямки. Ми не сприймаємо звинувачення. Меру не треба маніпулювати бюджетною сесією, а негайно, хоч і сьогодні скликати сесію, на якій ми всі ці питання швидко приймемо. Ми, депутати, весь час це підтримували і зараз теж. Попри це, нас також турбують тарифи на воду. Це позиція всіх 18 депутатів від 5 фракцій, а саме «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «КМКС», «За майбутнє» та «Європейська солідарність», підсумував Олександр Горічкун.